Добрий вечір. Підсумок подій дня. Дивіться у фактах. Держсекретарша Ентоні Блінкен зустрівся в Києві з президентом України Володимиром Зеленським та міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Блінкен запевнив, що приїхав передати потужний сигнал підтримки з боку США і почути, що саме потрібно країні. Після зустрічі керівник Офісу президента Андрій Єрмак на брифінгу заявив, що наступна зустріч на рівні політичних радників, лідерів країн Нормандської четвірки – України, Німеччини, Франції та Росії – може відбутися до кінця січня. Захід непохитно підтримує суверенітет України. Таку позицію американські та європейські політики демонструють день у день. Сьогодні до Києва, аби скоординувати зусилля на тлі агресії Кремля, прибув держсекретар Ентоні Блінкен. Він застеріг, загроза з боку Москви залишається. Кремль має плани і далі нарощувати війська поблизу українських кордонів і може вдатися до агресії в найкоротші терміни. Але мирне врегулювання конфлікту ще можливе, і міжнародні союзники докладуть усіх зусиль, аби вгамувати Росію. Ми чітко висловили свою прихильність вирішити конфлікт дипломатично і забезпечити деескалацію ситуації. І нині докладаємо для цього всіх можливих зусиль. Ми маємо діяти спільно, бути єдиними. У Вашингтоні переконані, якщо залишити дії Росії проти України без реакції, це розв'яже руки іншим та підірве демократію в усьому світі. Росія намагається похитнути міжнародну систему миру і безпеки, кидає виклик основним принципам, які лежать в основі міжнародного правопорядку. Якщо ми дозволимо Кремлю їх безкарно порушити, відкриємо велетенську скриньку Пандори. Однак Україна має союзників і не залишиться наодинці у протистоянні Росії. Київ вже зараз отримує реальну допомогу. Сполучені Штати нададуть ще 300 мільйонів доларів військової допомоги. Це підтвердили у Держдепі. Йдеться про стрілецьку зброю, боєприпаси, засоби зв'язку та інше обладнання. Ми виділяємо максимальні гроші за всі роки незалежності нашої держави, максимальні гроші щодо підтримки нашої армії, але тим не менш ми розуміємо, щоб робити дуже швидкі кроки, щоб модернізувати армію, тут потрібна допомога. Блінкен підкреслив, жодного питання про Україну без України вирішувати не будуть. Також США та європейські партнери обговорюють широкий пакет санкцій, який боляче вдарить по Росії у разі агресії. Вже завтра американський дипломат вирушить до Німеччини, аби продовжити консультації. Чи готова Росія знизити напругу, держсекретар США сподівається почути вже цієї п'ятниці у Женеві від голови російського МЗС Лаврова. Тим часом Москва запевняє, жодних загроз для України і ризику повномасштабної війни в Європі немає. Замміністра закордонних справ Рябков заявив, Кремль не стягує війська до українських кордонів, а лише проводить навчання. Для Росії в пріоритеті досягнення юридично підкріплених гарантій від Сполучених Штатів, що вони не допустять вступу України і Грузії до НАТО. Я впевнений, що немає жодного ризику великомасштабної війни, яка може розвернутися в Європі чи ще десь. Ми не маємо наміру робити жодних агресивних дій. Ми не маємо наміру атакувати, нападати чи вторгатися в Україну. Своє посередництво Києву та Москві вкотре запропонував турецький президент. Реджеп Ердоган запросив Зеленського та Путіна зустрітися віч-навіч на території його країни. Турецький лідер також анонсував свій візит до Києва найближчим часом. У Кремлі відреагували на пропозицію. Речник Путіна заявив, що основні розбіжності пов'язані з виконанням Мінських угод, а місце зустрічі – питання другорядне. Ірина Полотай, Факти, ICTV. Не піддаватися паніці, не вестися на провокації і все ретельно аналізувати, закликав українців президент Володимир Зеленський. Він записав відеозвернення, в якому нагадав, війна триває вже 8 років, ризики є щодня, але вони не стали більшими. Більшим став лише ажіотаж. Верховний головнокомандувач попросив людей не поширювати чуток, не відправляти одне одному страшилки, адже нині ворог грає на наших нервах і емоціях. Зараз єдиний привід для паніки, якщо після 8 років війни ми будемо досі піддаватися паніці. Знімати з рахунків гроші, знімати все з полиць, скидати всім друзям і знайомим фейки та страшилки. Всім нашим громадянам, особливо похилого віку, потрібно це зрозуміти. Потрібно видихнути, заспокоїтись. Також Володимир Зеленський розповів, кожен його ранок починається з новин з передової. Держава знає про всі можливі загрози і розуміє свої можливі дії у відповідь. Україна має сильну армію і сподівається лише на себе, хоча має високу міжнародну підтримку. Він закликав партнерів бути дієвими не на словах, а називати конкретні санкції та заходи, на які готовий світ. Водночас запевнив, Україна постійно посилює свої оборонні можливості.
Ми про все знаємо, ми до всього готові, але робимо все, аби врешті нам це не знадобилося. Робимо все для вирішення дипломатичним шляхом. Робимо все для настання миру в Україні. Повне звернення президента України Володимира Зеленського дивіться одразу після фактів. Петрові Порошенко Печерський суд Києва обрав запобіжний захід – особисте зобов'язання на 2 місяці до 19 березня. Порошенко зобов'язаний здати паспорти для виїзду за кордон, не відлучатися з Києва чи Київської області без дозволу слідчого, прокурора або суду, з'являтися на всі виклики суду чи слідчого. Попереднє засідання було 17 січня, в день повернення лідера Євросолідарності з Польщі. Але тоді рішення суд так і не ухвалив. Нагадаю, Петра Порошенка підозрюють в організації незаконного постачання вугілля з окупованої території. Завдані державі збитки оцінюють у 200 мільйонів гривень. Прокуратура побачила в таких діях державну зраду і наполягала на арешті п'ятого президента на 2 місяці з альтернативою мільярд гривень застави. Сам Порошенко таке звинувачення називає абсолютно необґрунтованим і політичним переслідуванням опозиції. Після виходу із залу суду лідер Європейської солідарності подякував своїм прихильникам, які знову зібралися на мітинг в столиці. Країна, умови, поведінка агресора вимагає загальнонаціонального консенсусу. Ще раз наголошую, Зеленський для мене опонент, ворог для мене Путін, як і для всієї нашої команди. Захист Порошенка обіцяє оскаржити рішення Печерського суду. Сам п'ятий президент каже, 24 січня він має бути в Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО, тож проситимуть зняти заборону на закордонні поїздки. Оскаржувати рішення суду планує Державне бюро розслідувань. Мовляв, особисті зобов'язання не забезпечать належної поведінки підозрюваного. Свої попередні вимоги, нагадаю, йшлося про тримання під вартою або заставу в 1 мільярд гривень, там вважають законними, а підозри Петрові Порошенкові – обґрунтованими. Очільниця Офісу Генерального прокурора України Ірина Венедіктова теж прокоментувала це судове рішення. Обрання запобіжного заходу Порошенкові означає, цитую, що суд підтвердив законність та обґрунтованість цієї підозри, порядок її повідомлення, а також наявність ризиків, для запобігання яким прокуратура йшла з обранням запобіжного заходу. Генпрокурорка також нагадала, що стосовно інших фігурантів так званої вугільної справи, прокурори вимагали однакового запобіжного заходу – тримання під вартою або мільярд застав. Тому закликає не політизувати процес. Законом рівні всі. І безперечно, знов-таки, як і з іншими фігурантами, ми підемо з апеляційним оскарженням запобіжного заходу. Україні потрібна справедливість. І давайте шукати її цивілізовано. На Донбасі вже другу добу тиша. Жодного пострілу там не зафіксовано. На щастя, це не сталося і провокацій, про які напередодні попереджали. За даними наших спецслужб, бойовики планували відкрити вогонь під час пірнання людей в ополонку на ставку Цегляницю Донецьку. Водночас в ОБСЄ вкотре заявляють, що бойовики спостережну місію так і не пускають на окуповану територію. І напередодні ОБСЄ зафіксували обстріли біля Донецької фільтрувальної станції. День, що змінив хід української історії. Рівно 8 років тому мирний протест на Майдані у Києві перетворився на революцію гідності. Протестувальники вирішили піти до парламенту, бо 16 січня депутати ухвалили диктаторські закони, якими заборонили маски, шоломи та намети. За автоколони з понад 5 машин. За блокування адмінбудівель загрожувало 5 років тюрми. Тож 19 січня обурені люди після недільного віче пішли на протест задля повалення режиму Януковича. Їх зустріли кордони силовиків, почалися перші сутички, коктейлі Молотова та фейерверки проти помпових рушниць і світлошумових гранат. Попереду були тривалі морозні тижні, під час яких влада Януковича поливала українців з водометів, катувала на морозі та цинічно розстрілювала. Активні бої тривали аж до 26 січня, коли майданівцям вдалося взяти під свій контроль український дім та закріпитися там. У вирі цих подій було поранено майже 100 мітингарів, а 22 січня країну шокували перші жертви Революції Гідності. Було вбито Сергія Нігояна та Михайла Жизневського. Згодом 19 січня історики і активісти назвали вогнехрещем. Купити
за ковідну 1000 ліки можна буде вже з наступного тижня. Сьогодні уряд розширив програму «Є-підтримка». 1000 в аптеках зможуть витратити повністю вакциновані українці віком від 60 років. Виключно на лікарські препарати. Косметичні засоби, біологічні добавки чи інші товари, які продають в аптеках, придбати за ці гроші не можна. Карткою «Є-підтримки» можна розрахуватися не лише офлайн в аптеках, але й замовляти та оплачувати препарати онлайн. Нині винагороду за вакцинацію вже отримали понад 7 мільйонів людей. Витратили українці вже 1,5 мільярда гривень. Невдовзі до програми почнуть залучати також підлітків 12-17 років, яким МОЗ спростило доступ до вакцинації. Ви згенерували цю картку раніше, ви можете використовувати і не потрібно нічого нового генерувати. Всі аптеки, які до цього працювали, в яких є термінали, які продавали офлайн і онлайн, вони вже автоматично підключаються з понеділка і приєднуються до програми «Є-підтримка». Майже 13 тисяч нових випадків коронавірусу зафіксували минулої доби в Україні. Померли 163 людини, одужали понад 5 тисяч. Найбільше хворих в Івано-Франківській області – 1500, також у Києві – понад 1200. Від сьогодні Рівненщина перейшла до помаранчевої карантинної зони, адже кількість інфікованих за останні дні збільшилася втричі. Пік захворюваності очікують вже на початку лютого. Все через омікрон, який втричі заразніший за дельту. На Харківщині кожен другий хворий на ковід інфікований саме омікроном, із симптомів, на які скаржаться нежить та головний біль. У Німеччині вперше понад 100 тисяч випадків коронавірусу за добу. Домінує в країні штам омікрон. Німецький уряд посилює карантин, проте локдауну не запроваджує. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що вакцинація і ще раз вакцинація – це стратегія країни проти коронавірусу. Новий рекорд захворювань у Франції – майже 500 000 інфікувань за добу. Це найбільше за увесь час пандемії. Загалом захворюваність на ковід у світі зросла за минулий тиждень на 20%. В 6 регіонах планети зафіксували понад 18 мільйонів нових випадків. Смертей – 45 тисяч. У ВООЗ кажуть, що на планеті вже щеплено половину населення. Нагадаю, напередодні в організації повідомили, що аби стримати нові хвилі коронавірусу, важливо, аби кожна людина на планеті була щеплена. У Карпатах почалася хуртовина. Оголосили штормове попередження. Через снігопад і сильний вітер є загроза сходження снігових лавин. Особливо на гірському Свидовецькому масиві. На схилах гір Велика та Мала Близниця утворилися підступні снігові карнизи із тріщинами. Вони можуть зірватися будь-якої миті. Через Хурделицю знову буде ускладнена робота гірськолижних курортів. Рятувальники закликають туристів не йти в гори. На гірських курортах можна не лише спускатися на лижах, дозвілля тут різноманітне. Санчата, коні, лазні, тачани з гірськими травами. Все це має вітчизняне Славське. А ще неймовірної краси природу, людей, що втілюють в собі образ справжнього українця та смачнющу кухню. А от саме з лижною інфраструктурою тут біда. Славська об'єднана територіальна громада пишається прекрасною природою і горами. Саме звідси понад півстоліття тому починався гірськолижний туризм у Західній Україні. Та відтоді тут нічого не змінилося. Майже антикварні канатні дороги, старі і ржаві крісла та відсутність інфраструктури. Але туристів це не лякає. Кажуть, їдуть сюди за настроєм та атмосферою. Перший раз тут і дуже гарно, дуже природа красива. Все подобається. Ми тільки приїхали сюди, погода подобається, природа подобається. І люди добрі. Серед улюблених у туристів – гора Погар. Тут працює бугельний і крісельний двомісний підйомник та бейбі-ліфт для дітей і початківців. Один підйом коштує 50 гривень, скіпас на цілий день – 500 гривень. Поруч можна покататися на тюбах та санчатах. Атмосфера чудова, погода чудова, попали гарно, снігу багато. Ми катались на тюбах, ну тут такий жорсткий транспорт дуже. А на тюбах так трошки зм'ящує. Та якщо драйву замало, можна покататися засніженими горами на квадроциклах. Неймовірні враження і чудові краєвиди. Екстремальні подорожі обійдуться від 800 гривень. Ми піднімаємось на вершину Погар, заїжджаємо на дуже різні локації. Це проходить маршрут лісовими дорогами, оглядовими майданчиками, де можна зупинитись. Після гірського екстриму обов'язкове карпатське спа, купання в чанах. Величезні казани наповнені водою з травами. Аромат чебрецю, м'яти липового цвіту заспокоїть тіло і душу. Не гаряче, дуже комфортно, дуже приємно, розслабляюче.
Підкріпитися можна в місцевих колибах і ресторанах, де пропонують карпатські страви. Це у нас грибна юшка, стейк з свинини з карпатськими білими грибами, тушеними в сметані, і баниш. У Славську майже 500 зелених садиб і кілька великих готелів. Ціни стартують від 700 гривень. Та більшість уже заброньовані до кінця січня. Цього зимового сезону тут очікують понад 500 000 гостей. Потенціал у Славському великий, каже місцева влада, але приватний бізнес не хоче вкладатися в розвиток курорту. Ми розуміємо, що наші приватні структури, бо на зараз підйомники – це приватні структури, десь не на такому рівні розвитку, як би хотілося. За останні роки відремонтували шляхи у самому селищі та під'їздні, тож помітно збільшився потік туристів на власних автомобілях. А ще тут розпочали будівництво Карпатського кільця – дороги, яка з'єднає три області – Львівську, Закарпатську та Івано-Франківську. Траса скоротить шлях між областями майже вдвічі. Відродити Славське допоможуть інвестори, переконані місцеві. Уже кілька років тут говорять про зведення великого сучасного лижного комплексу. Та далі розмов справа не пішла. Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк. Факти ICTV. Не пропустіть звернення президента Володимира Зеленського щодо ситуації в Україні одразу після фактів. Я ж вам дякую за увагу і до зустрічі.